Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Бахмут став таким напруженим місцем, і протягом вже біля 2 тижнів майже він один із самих таких, скажімо, напружених місць ведення бойових дій. І, до речі, вони не тільки там, значить, ці дії ведуться, а вони з постійним приростом напруги. І це видно з тих питань, які вони досягли все ж таки. Де-не-де вони повиходили, значить, майже в пригород Бахмута, ну, намагалися оточити, не вийшло, але все ж таки дещо просунулись на південній окраїні, не окраїні, вибачте, а з півдня Бахмута намагалися обійти, є там успіх, а також з північного сходу. І хочу сказати, що з тою наполегливістю, відчайдушністю, якою вони ведуть атаки на Бахмут, свідчить про те, що це місто їм вкрай потрібно. Я так думаю, що це загалом не стільки політична воля рухає ними, стільки особливості вагнерівців доказати, що вони краще, ніж армія, і що на них можна покластися в самих важких випадках. Навіщо їм Бахмут? На Бахмут їм потрібно для того, щоб просунутися далі на схід, північний схід і на захід, для того, щоб захопити всю Дніпропетровську область. Але чому, наприклад, рвуться на Бахмут саме вагнерівці? Багато є питань з цього приводу. Чому вони, наприклад, не на Вугледарі там, чи іншому напрямку? Але саме на Бахмуті. Там в соляних копях. До речі, Бахмут – це головна соляна столиця в Україні. Там в соляних копях на глибину десь 600-400 метрів, а може 800, є такі шахти, сховано склад артилерійського озброєння, стрілецького озброєння. Вибачте, не артилерійського, а стрілецького озброєння. Ну, наприклад, там практично все озброєння Квантунської армії, яку ми захопили. Ну, не всієї армії, а ту частку, яку ми захопили під час Другої світової війни в 45-му році. Там зброя ще з часів гражданської війни лежить. І вона зберігається, я був на тому складі, вона зберігається в дуже гарному стані. Там сухо, немає ніякої вологи, і ця зброя знаходиться, і боєприпаси до неї в дуже гарному стані. Крім того, треба сказати, що під час їх туди покладання наші спеціалісти радянського часу там провели відповідну роботу, змастили, підготували. Тому якщо вагнерівці захоплять Бахмут і ціною такого захоплення для них стане та зброя, то там дуже багато стрілецької зброї. Безумовно, вона вже застаріла зразків, але де-не-де вона може бути використана. Угу. Це може теж буде тим фактом, чому саме вагнерівці рвуться в Бахмут. І українські війська перейшли в наступлення, вишвырнув оттуда російських окупантів, які в безсильній злобі ударили по гражданським об'єктам. Сума в $60 як гранична ціна від Європейського Союзу і країн Великої Сімки. Це великий удар по Москві чи витерплять? Ну, я думаю, що це зовсім не удар буде по Москві, оскільки на сьогодні вже Росія торгує нафту з Балтійського регіону за ціною $52-55. Тому це, в принципі, таке рішення, яке може задовільнити абсолютно Москву. Вона не втратить серйозно від цього і буде отримувати десь приблизно державний бюджет Росії, якщо буде застосована саме така стеля, близько 8 трильйонів рублів до свого бюджету. Тобто, ну, єдине, що тут є, яка можливість, ви знаєте, що Путін заявив, що ті країни, які будуть застосовувати стелю, до них не буде постачатися російська нафта. Тобто, якщо так дійсно відбудеться, то це дуже гарно буде для України, оскільки тоді Росія, по суті, собі пристрелить сама собі ногу, як це було з газом, коли вона зірвала газопровод «Північний потік-1» і «Північний потік-2», також припинила по іншим маршрутам поставки природного газу.
Тобто сама на себе значить, наклала ембарго. Тобто може статися так і з нафтою. Тобто це найкращий був би варіант, але не знаю, чи станеться чи ні. Для нас більш комфортна ціна, і я вважаю, що раціональна стеля – це не більше 35 доларів за барель. 35 доларів вирахувала група Єрмак Макфол. Значить, така, значить, там створили відповідну експертну раду, і вона порахувала, що саме найбільш комфортна ціна і правильна – це 35 доларів за барель. Хто цьому гальмував? Ну, в першу чергу, це гальмували деякі країни Європейського Союзу, які є найбільшими перевізниками російської нафти. Це в першу чергу Греція, Мальта, Кіпр. Також потужно, значить, не те, що гальмували, а наполягали на тому, щоб ціна була стеля 60 доларів в Сполучені Штати Америки, тому що Сполучені Штати Америки вважають, що якщо стеля буде 35 доларів, тоді Росія може перестати постачати нафту на світовий ринок. І світовий ринок від цього втратить близько 3 мільйонів барелей на добу, що значно може спричинити підвищення цін на нафтопродукти на заправках в Сполучених Штатах. І це вдарить по рейтингу Байдена і демократів. Казалось, що все буде несколько іначе. У нас на початку війни було 432 викладача. Ми сьогодні маємо інформацію, не більше ніж 20 викладачів пішло на співпрацю. Ми маємо відповідну інформацію, цю інформацію мають відповідні органи, ми маємо доступ до цієї інформації, я спеціально не оголошую, це персональні дані, ми тим відрізняємося від росіян, що без суда і слідства нічого точно не буде. Це у нас є відповідна комісія, ми вивчаємо ці матеріали і, якщо потрібно, встановлюємо відповідні факти. Це для нас погано, але ми повинні враховувати те, що є закон України, і ми повинні чітко тут докарятись. Щодо студентів, практично нема студентів. Я знаю тільки три випадки, коли студенти перейшли на навчання в цей університет, псевдоуніверситет. Але прямо скажу, що там і навчання те не було. Кожен раз псевдоректорка оголошувала, що переноситься, канікули і таке інше. І от останній раз, коли там я бачив її екскурс такий, вона сказала, у нас 4138 студентів. Ну це просто смішно говорити про це. Розумієте, просто, я так розумію, вони так відмивали кошти, які їм давали з Москви, бо там на кожного студента, на кожного, як то кажуть, викладача, видавали відповідні кошти. Один раз там 10 тисяч рублів, там інший раз там 20 і так далі. Тобто, ну, система працювала, ми ж розуміємо. Все це був такий підкуп під псевдореферендум і так далі. Але занять там не було. Фактично цей університет не працював. Тому на сьогоднішній день я можу сказати, що ми набрали 1041 студента протягом трьох хвиль, які відбувались з літа цього року. З них 500, наскільки я пам'ятаю, 510 бакалаврат, 520 це магістратура і десь 20 студентів, які йшли по третьому освітньому рівню PhD. Тому, ну, ви бачите, да, це рівень. З них, от хочу підкреслити, 866 це фактично херсонці і люди з Херсонської області. Тобто люди, незважаючи ні на що, підключались до інтернету, реєструвались в ЄДЕБА, вступали в наш університет, проходили відповідні співбесіди і так далі. І тут я хочу, до речі, подякувати всім. Спрацювало от гарно, да? Спрацювала влада гарно, спрацювала Міністерство освіти. Ми набрали всіх людей, йшли на зустріч. Коли навіть діти не мали можливість підключитись через інтернет, ви знаєте, вони ж були де-факто в окупації, давали можливість пізніше це зробити і так далі. Але ми зробили головне, ми утримали людський капітал. На мій погляд, це один з ключових елементів боротьби сьогоднішньої України за свою незалежність, в тому числі і в майбутньому. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.